Новела перевтілення по праву вважається знаковим твором модерністської літератури. Існування людини, перетвореної на комаху, постає як розгорнута метафора, що унаочнює цілий комплекс характерних кавківських тем. Зокрема, теми нездоланної відчуженості особистості, абсурдного покарання людини за невідому їй провину, трагічного знецінення людського життя. Сюжет і композиція новели. Вихідний пункт сюжету перетворення пересічного клерка Грегора Замзи на величезну потворну комаху. Причини герой не знає, та він і не замислюється над цим питанням, сприймаючи фантастичну подію як звичайну річ. Однак метаморфоза різко змінює його життя. Через неї герой втрачає навіть жалюгідну можливість маленької людини посісти місце на найнижчому шаблі соціальної драбини і відтак випадає за межі людського світу. Історія його поступового виштовхування з кола близьких людей, що завершилася сімейним судом і смертним вироком, у символічному плані читається як процес безжалізного відторгнення хворої на своє нещастя людини байдужим оточенням. У цьому розумінні метаморфоза відбувається не лише з Грегором, а й з членами його родини, котрі дедалі відвертіше демонструють корисливість, егоїзм та огиду. Пристосовуючись до нових умов існування, свідомість замзи комахи повільно деградує, проте герой зберігає пам'ять про цінності людського буття. Обстоюючи їх, він тричі вступає в боротьбу зі своєю родиною. Ці три його сутички з оточенням визначають трискладову композицію новели. Як і більшість кавківських творів, перевтілення містить чимало автобіографічних елементів, зокрема, призвище головного героя, криптограма, призвище самого автора, літера з у слові Замза, розміщена так само, як літера «К» у слові кавка. Певне автобіографічне підґрунтя має і образ комахи. Як свідчать щоденники та листи письменника, комаха була усталеною метафорою його самооцінки у внутрішній полеміці з батьком, і зміст конфліктів героя з оточенням. У першій частині герой, який вже усвідомив власне відпадіння від людства і, начебто покірно сприйняв метаморфозу, що з ним сталася, робить спробу довести батькам і повіреному свою спроможність і надалі жити як людина, продовжувати займатися комівояжерськими справами, виконувати обов'язки годувальника родини. Сцена, у якій потворна комаха збирається на службу, справляє кумедно абсурдне враження. Водночас у ній відчувається трагізм, адже за безглуздим ентузіазмом Грегора стоїть прагнення захистити свою людську сутність і свій соціальний статус. Ідею соціального статусу містить у собі також художня деталь фотокартка Грегора, на якій він лейтенант, із безтурботною усмішкою має вигляд людини, яка міцно стоїть на ногах. Портрет, перше, що побачив крізь прочинені двері замза-комаха, і це не випадковість. Скалічений метаморфозою герой за інерцією продовжує претендувати на зафіксовану фотографією суспільне становище. Будзам зачить частині новели спрямовується проти влади, що подрібнюється на образи хозяїна, повіреного і, зрештою, батька, котрий виступає на боці дирекції фірми. Єдність цієї трійки, зокрема, зазначена в промові повіреного Я говорю від імені ваших батьків та вашого шефа, і настійно прошу негайно дати мені обґрунтоване пояснення. Кожен із цих трьох персонажів по-своєму тисне на замзу. Хазяїн фірми, що його Грегор мріє позбавитися, має образливо з верхню манеру розмовляти з підлеглими, з висоти своєї конторки, змушуючи, нібито через глухоту, кілька разів повторювати сказане. Повірений висуває величезний перелік претензій щодо служби Грегора, зокрема, підозри щодо довіреної йому Інкасо. Батько ж. Підбиває своєрідний підсумок соціальному насильству тим, що, схопивши ціпок і загрожуючи, що хвилини завдати смертельного удару заганяє сина назад у його кімнату. Відтак перша сутичка зі світом завершується паразкою головного героя. У другій частині новели зам за вступає в конфлікт із матір'ю та сестрою, в образах яких, на противагу образові батька, пов'язаного з ідеєю владою, в іронічно зниженій формі переосмислюється ідея милосердя. Зовні сутичка Грегора з матір'ю та сестрою спричинена їхнім наміром звільнити кімнату від нібито зайвих для комахи меблів. Метушня Замзи, який, прокинувшись від тваринного існування, вирішив захистити найдорожчі речі письмовий стіл і портрет невідомої дами на символічно автобіографічному рівні відтворює вагання самого кавки між ідеєю кохання та ідеєю літературної творчості. У новелі спонтанну перевагу. Віддано портретові символу жіночого начала, кохання, подружнього життя. Накриваючи зображення жінки власним тілом, Грегор захищає і своє чоловіче я, і право на внутрішнє життя. Однак цей бунт також закінчується поразкою. Розлючений батько атакує непокірного сина яблуками. Символічний підтекст сцени батьківського покарання містить біблійні мотиви, яблука це плоди, дерева, пізнання, з яких у біблійній історії розпочалося гріхопадіння Адама та Єви. Батько, що в гніві виганяє сина із сімейного раю, виступає в ролі біблійного Бога. Рана котра утворилася внаслідок того, що одне з яблук застрягло в спині комахи. Іронічна паралель, паралель до старозавітного покарання перших людей стражданням і смертю. Сюжет останнього зіткнення Грегора з родиною, яке спровокувала гретина гра на скрипці, розгортається в третій частині твору. Тут істота, яка колись була членом доброзичної. Родини і сім'я, що тепер залежить від Грегора, значно більше, ніж тоді, коли він її утримував, знову опиняється в стані жорстокої конфронтації. Прозводить до цього музика, символ мистецтва ще однієї важливої для героя цінності людського життя. У свідомості Замзи Комахи вона асоціюється з найвищою насолодою. Під звуки Гретиної скрипки він міє, мріє про те, як сестра гратиме тільки для нього, бо ніхто тут так не цінить її гру, як оцінить він. Крах цієї надії. Нереальнішою і кумеднішою за всі попередні стає для героя останнім випробуванням. Родина засуджує його на смерть, однак і він більше не має за що зачепитися, адже всі тури боротьби за найважливіше для нього життєві цінності програно. Смерть підбиває підсумок під трагічним безпробами героя подолати відчуженість і зберегти людську гідність. Незвичайна історія Грегора Замзи написана в 10-ті роки ХХ 10 століття у контексті подальшого історичного розвитку, розкрила свій глибокий пророчий зміст, незрозуміла Грегорові втрата людської подоби, яка виконала його зі звичайного світу, світу сім'ї, кохання, кар'єри, мистецтва. Чи це не метафора перетворення людини на вигнанця в історії ХХ століття? Адже хіба не зробив жовтневий переворот із дворянства і священства Російської імперії таких самих комах? Чи не свідчило про таку ж саму приреченість жовта, нашивка на одязі євреїв за частів панування гітлерівського режиму? І хіба ж не був кавка пророком, коли у своїй новелі? Вияскравлював ставлення людей, навіть найближчих до жертв такого перевтілення. Відтак письменник пророк попереджав людство про навалу антигуманізму. Його голосу не почули. Лише переживши Другу світову війну, читачі збагнули, що Кавка писав не лише для себе і про себе, він писав про всіх.